Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Коваль без роботи – це не коваль, але це не стосується гостя, який прийшов сьогодні до нашої студії зі своєю чарівною помічницею. Ці люди ніколи не здаються, завжди працюють. І я дуже рада, що ви знайшли час і прийшли до нашої студії. Коваль – талісман сьогодні у нас в гостях. І Тетяна Тицька, голова Національної спілки митців з художнього металу. Тож, як там кажуть, карантин не карантин, а працювати є над чим, є що робити, і, звісно ж, з'являються нові роботи. Тож, що ви робите? Трошки розкажіть і поділіться з нами. Дякую, привіт усім. Приїхали, тому що треба все-таки обмінюватися інформацією. Тим паче зараз така складна ситуація. Я думаю, що вона не складна, все нормально, всі тримають себе в руках, залишаються людьми, по першу чергу. А у нас, у ковалів, я кажу від спілки митців з художнього металу, все добре, як і у всіх людей. Всі сидять у себе по домівкам, по кузням. Да, хто по кузням, зі своїми дітьми, знаходять общий язик, вертаються до своїх внутрішніх якихось справ, які давно ще не вирішили. Я особисто за цей час зробив стільки роботи для себе по дому, яку не міг зробити протягом 10 років. Тобто я вдячний. Ну, по дому це що? Це там відремонтувати щось? Ні. По дому це ж кузня, це ж мій дім. Горногазове, піч у баню. Саму баню. Розвіз своїм друзям подарунки у вигляді масок, спреїв, гелів для дезінфекції. З чим ми ще обмінялися з друзями? Ну, кому грошима допомогли, кому... Ну, по мілочам так розкидалися, тримаємо руку на пульсі між своєї спільноти і... Молодці. Так і тримаємося. Ну, треба ж далі йти вперед. Ну, а що робити? Звісно, якщо зараз не вистачає часу, чи немає там тих людей, які приходили до вас завжди, так, дивилися, що ви робите, і разом з вами долучались до процесу, то, як то кажуть, можна і онлайн-курс якийсь придумати. Так. А онлайн-курс, чи це для коваля можливо? На сьогодні як це може працювати? Чи можна з кузні вести якісь уроки, можливо? Звичайно, можна. Звісно, у нас трішки голодовочка така, тому що до нас приходило дуже багато кількість дітей на екскурсії. Ми ж талісман всім розказував, у нас по 5 екскурсій могло бути в день. Він вижатий як лимон, як оцей сік, але ну, щасливий. Зараз можна трішки відіспатися, ми собі дозволяємо, але, звичайно, що є онлайн-курси. От, наприклад, тут таке сердечко талісманку є, і можна, ну, ви от розумієте, як воно створене? А дайте я подивлюся, зараз подивимось, як це робиться. Ну, я думаю, що береться отакий дротик. А потім він згинається і з'являється таке сердечко. Ну, майже, так. Нагрівають. А ще коли закохані виковують кожен своє, ми їх вбиваємо такий м'єдний блін. Привіт Олі і Андрію, які в мене перші закувалися. Я храню ваші блінчики у себе в кузні. Супер. Ще 2014 рік, до речі. Ви так швидко, до речі, розвиваєтесь, ну я потім ще про це поговорю. І потім чекаю від вас фотографії ваших сердець. Це не ваше, ваші у вас, це приклад. Отак от кладуться, вони кожен виковує, робиться приговор, отак от вбиваються, і це охороняється в кузні, а це у кожного, тобто вони обмінюються серцями і тримаються все діло. І скільки у вас вже таких кружечків? Ну, не більше, ніж 20, небагато. Ну, вони є. І це така добра пам'ять. Вони під захистом у талісмана, да. Так, а у вас ще є одне серце, таке велике, і ще з гвіздочками. Це теж закохані. Обряд переплетення душ. Невеличкий такий хорор. Ну, дуже добре. Коли теж можна одному зробити одну частинку, іншому другу, і зліпити потім разом. Блін, яка ти розумна. Ці гвіздочки, оце якраз вони символізують душі кожного, і в кожен кує свій гвіздочок, а потім, бачите, як вони переплетені, вони зажимаються в тіски, тіски на українській мові, да? Ну, просто тіса, так. Да, в тіса. І на гарячу, отак кожен бере зі своєї сторони клещами і отак от перекручують. Так, і лищатим отак от закручують, і вона тримається. Дуже такий...
Ну і вона потім вже нічого з нею не зробиться. Коротше, прийшли до мене років 10 назад банкіри. У нас є там такий банк, я не буду рекламувати. Класні пацани. І ми зробили їм ще в старій майстерні, ще у нас було в центрі міста майстерня. Такий невеличкий хорор, звісно, був. Зробили корпоратив прямо там. Накрили стол такий великий, вони прийшли з дружинами, це, по-моєму, навіть було 14 лютого. 14 лютого це було, так. Да. І ми зробили їм подарунок. Тобто кожен хлопець подарував своїй коханій ковану троянду, і кожен повинен був закуватися. І так, як я всіх закружив, закував, і це були мої друзі, вони сказали, а чого ви? Ні. Ага. І вони провели корпоратив мені. Сказали, а тепер ви. В общем, ми так накорпоративилися, так зарядилися позитивною енергією, що навіть не замітила, як це все і отак от сталося. Ну, я радий, це для мене теж такий подарунок. Да, рідко щось собі робиш, да. Сапожник без сапоги, да, завжди. Ну, дуже прикольно, звісно. Ну, це у вас така одна штучка є, чи у вас ще щось таке? Ні. Ні, це особливе це ваше. Особисте, але особливе. Ну, є щось ще у вас? Щоб коване, щоб сам собі зробив? Ну, так. Блин, для душі, не ти знаю. Ти цепляєш за живе. От ти вмієш підколоти. Не дурніх батьків діти. Розслідування сенсації – це все для тебе. Так, у мене трошечки є. У мене, знаєш, такий прикол є. Ти можеш зробити зброю? Можеш. Ну ти не будеш це робити. Є у нас Сережа, є наш комар, зброяр, а є Сережа у нас Руденко, він теж в Дніпровській області. І він робить це професійно, як би, знаєте, як завод, грубо говоря. Тільки міні такі. У нього і катани, і мечі, і ножі. От любі. Даєш йому фотографію, він робить репліку. Дамаск, ну все на світі. Я кажу, Сережа, мені треба клинок, там, допустим, класика, треба якут. Він мені присилає, я заплати, там він взагалі не дорогий, можна, кому треба зброя, холодна, тільки вона не холодна, а просто ножі. На реклама. Можете звертатися, на спілці є люди, які роблять копії. Це не холодне. Ну, я думаю, що в спілці багато чого роблять. Так, багато насправді. Чого. Ну, кожен так, ковалі щось своє. Да. Кожен своє. Да, і він мені прислав ручку з капа, я віддав своєму зброєру і кажу, а ти мені зроби. І у мене тепер пам'ять. Ножни з цим, з вогнем від з якоїсь дубочки латуні. Треба було з собою взяти. Буква Т, талісман. Це мені подарували друзі. І кожна річ зроблена різними ковалями. От уявляєте, оце прикол. Крутий подарунок. А скувати собі і жлобитися, що у тебе лежить, є? Ні, це неправильно. Лучше отак подарувати свою роботу другої, і коли ти до нього приходиш, він каже, а це ти робив. Ух ти. До речі. Після першого фестивалю, Ковальфест, ми провели Вітя Волков, мені особисто подарував троянду. На підставочки така... Волков Віктор, це коваль з Кам'янського. На підставочки троянда, такий вогонь. Буква Т, так, по-моєму, да, і вона постійно падає, і каже, це ти, ні. І ти у її ног постійно. Талісман, ні, буква Т отут, а зверху він окремо скував букву Т, так, да, тільки отаку, да. Тут як вогонь, типу, талісман, а Таня, а тут Т, і він постійно падає і каже, ти у моїх ног. Ну, коротше, трошечки мене, розумієте? Оце також, да, такий подарунок. Супер, класно, ну хто як бачить? Таня так бачить, а талісман бачить так. Ні, він каже, це ти той вогонь, який даєш йому, типу, силу. Супер, супер. А ще у мене є Сергій Рябов, він теж коваль, і там у них є ще Тукаєв. Алік Тукаєв є, так. Він совміщає дві роботи, йому трошки складно. Він особисто просто коваль, він от коваль і все. Це хлопці разом працюють. Якщо будете бачити, вам привіт. Вони мені зробили таку, вони, було таке конкурсне завдання зробити літери. Вони у нас зараз різні літери, які привезли ковані зі всієї країни. Зі всієї країни ковалі. А мені особисто вони зробили букву Т, і я її поставив на двері своєї кузні. І ось кожен рік ти приходиш, і кожен день ти відкриваєш, у тебе буква Т така красива в огні. Ну супер, супер. Ти уявляєте? Ну, а скажіть, от невже не хотілося зробити щось, до чого руки не доходили? Нема на увазі не просто по господарству, так? По тому, чого там не вистачало, а просто для себе, для душі. Ну не знаю, там не хотілося за цей час. От, за це ні, тому що дивіться, я вже пробував для себе щось робити, це дуже складно.
Морально. Я колись, коли тільки починав, вийшов на вулицю, мені захотілося такі об'ємні крісла зробити. Знаєте, такі крісла, яке кругле таке. Сідаєш отак от, і так руки лежать, і ти відпочиваєш. Ну таке. От таке, тільки ще зручніше. Лотошки нижче, ага. Посадочка під наклоном. Як садові. Трішки. Так. І я вийшов, думаю, от спробую на вулиці, без нічого, без молота, без пресу, ось нагрів шматок, самий товстий, ну розшию метал. Взяв зубило, нагрів, розшив. А можу я його прошити? Взяв, прошив. А зроблю я такі дві річі чи ні? Хоп, зробив дві. А чотири? Чотири. Думав, о, це одне стуло. Ні, жадна взяла своє, зроблю два стула. Правильно, два краще. Я за день увалив два таких стула. І вони вже майже 10 років стоять у нас, я їх не продаю. Вони прикольні, вони ковані, на закльопках повністю зроблені, аутентичні, такі старинні. І от коли прийде до нас в гості, я вам покажу, дам можливість на них. Та посидіти ж на них. Кайфануть. Фотографуватися. Ще у нас є пару манекенів, так, класних? Ну так, бачите, так для себе, значить, приємно все ж щось робити. Приємно. Ні, ну це він не скільки для себе, щоб використання вона була, а просто щоб навики опанувати метал. Угу. Це він тоді. От йому хотілося саме попробувати ці маніпуляції зробити. Ну так вони ну стоять. І розтягнути метал, так, і прошити, ну, і все там, це дуже серйозні технології. Угу. Да, там серйозні технології. А ручна робота вона дуже відрізняється від машинної. І ну машина теж хороша, всі діла, вообще, щоб не було цього бла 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 бла. Угу. От коли людина просто в свободному просторі від душі щось експериментує, може трошечки, звісно, там рождає його, ну, трошки таких потугах, трошки мученічних, ну вони повинні бути. От тоді ця річ дійсно особлива, жива, вона штучна. Да. Оце, отакі майстри йдуть далі вперед, кожен раз на ступеньку, отак вище, вище, вище. Ну а ви для себе вже ж все спробували? Чи є ще? Кожен раз щось нове. Кожен раз з'являється щось нове. Ну, це я маю на увазі взагалі в процесі роботи якоїсь, так? В процесі виготовлення нової ексклюзивної якоїсь речі. Я повторюсь. Чи ні? Я і прошлий раз казав, і позапрошлий, і зараз кажу, спілкування між майстрами. Угу. Дає взльот такий сумасшедший, турбореактивний. От треба спілкуватися, треба збиратися. Не зря роблять форуми, не зря роблять з'їзди, не зря фестиваль зроблений. Це зроблено для того, щоб люди спілкувалися, дивилися друг на друга, дивилися і приумножували, ще більше робили круче роботи. Тобто повинна бути конкуренція. Ви будете ще щось готувати до фестивалю? Це ж цього року, я так сподіваюся, що все ж буде. Ну, так? В жовтні. Я маю надію, що все буде вже добре у нас в жовтні, 2-го. Та ні, ну і так добре, що все буде. Ні, ну щоб зібратися всім разом. Ну якщо що, ну зробимо онлайн з'їзд, зустріч. Інтернет благає, є люди, які роблять онлайн. А ви що готуєте на фестиваль? Чи це ще секрет поки що? Ні, це не секрет. Ми до пандемії ми вибрали тему собі космос. Ми хотіли робити планету в цьому році, скульптуру. Ми кожного року трошки робимо позже будемо. Да. І тобто вся тематика, всі фотозони, всі інтерактивні дії будуть у нас на космічній. Космічна тематика. Ну, класно. Космонавт в реальному житті. Класна тематика. А чому ви її обрали? З космосом чому зв'язали? Ну, місто у нас спонукає, і це дуже цікава тема, вона це життя, це мрія кожного маленького хлопчика. Ну, це зворушливо, я думаю. Роботи будуть? Ну, звісно. Є і були роботи, ще будуть, що зробимо. Може, коней роботів наробимо. Ви дуже швидко почали розвиватися, і ось буквально за декілька років у вас такий дуже плідний поштовх пішов. З чим це пов'язано? І не всі ковалі так знайшли себе. І дуже швидко показали і свої роботи, і створили спілку. Що тут у вас спрацювало? Як ви думаєте? Чи можете ви зараз проаналізувати? Командна робота. Да, я вважаю, що ми просто знайшли один одного, і кожен зайняв своє місце в цьому тандем. І талісман, він же ж не просто коваль з самого початку. Він художник, тобто він йшов своєю дорогою, а потім вже знайшов себе в металі. У мене завжди були такі організаторські здібності. І тому нам не хочеться сидіти в кузні, знаєте, і кувати для себе, от як от кажуть, що ви там для себе. Коротше, ми із всякої чепухи робимо перформанс, знаєте,
я не буду казати за папір, там, що підпалюють під дверима. Ну, в общем, треба, щоб воно все було феєрічно, щоб цікаво. Щоб... Це не просто тобі було цікаво, щоб цікаво було іншим. Це популяризація нашого мистецтва. Почому би і ні? Ну так, чому би таке і да? Шоу кожного разу ви щось створюєте. От з цим космосом, я думаю, ви обов'язково придумаєте щось іще. Та ми вже напридумували, щоб... скільки, що дайте нам тільки це винести, все показати. А трошки розкажіть. Ну так просто ж цікаво, що буде там, коли буде космос. Не. Давайте ми не будемо. Це давайте завуалюємо, поки це сиділо. Ну, да, ми так вже сказали, що буде космонавт. Добре. Вже все намальовано. Все. Давайте щоб... так, в період карантину талісман у нас веде онлайн всякі майстер-класи, да, коли є час. Тобто ми куємо підкови, можемо потім відправити їх. Ми куємо серця, до речі, талісман подарує наші прекрасні речі. Це він заряджає. Продезінфіковано. Так, це вам. Дякую. Супер, супер. Ну, ви ж в рукавичках, нормально. Дякую вам, супер. Це вже особисто вам. Клас. Ну, супер, сердечко. Підпадково отобрали. І ще талісман навіть в період карантину розказав діточкам казочку. Також потім я виставлю її в своєму інстаграмі, в відосиках, може буде битися. Дуже цікава казка про коваля та шаленого змія, який їв людей і заважає їм вирощувати всякі там зернові, інші культури. І, в общем, він його перехитрив. Дуже цікава казка. Вона зроблена прямо в кузні, на робочому місці, в повній тиші, темряві, під тріскат палаючих дров. Ну, в общем, презентація є. Та вже заінтригували, супер просто. Хочеться подивитись казку, коли вона буде? Ввечері? Ввечері йде? Сьогодні виставляємо. Так, сьогодні ввечері виставимо. Дивіться, краще дивитися зараз в інтернеті все. Краще ми будемо показувати, скільки в нас буде сил, як це все створюється. Тільки, щоб люди залишалися вдома. Да, і давайте, давайте ще раз напам'ятаємо, скажемо всім людям, ковалям свого щастя, всім маленьким діточкам, всім дівчатам, всі гарні, всі красиві. Мої ви котики, залишайтеся вдома, не підходьте ні до кого за півтора метра, хай вони йдуть там, оці всі коні, бики, хай дорогу перебігають мімо, щоб на вас ніхто не плюнув, не вчихнув. Користуйтеся перчаточками, масочками. Навіть якщо цього вірусу немає, ну його, одягаємо і вперед, щоб все було добре. Ну, все буде добре. Я вам бажаю теж здоров'я, сили, наснаги. Нехай все буде так, як вам цього хочеться. Кувати, бути здоровим і взагалі мати гарний настрій. Це у вас завжди є. І я дуже пишаюся, що ви маєте оце все-таки воля в кулак у вас завжди. І тому все виходить, все виходить. Кулак. У коваля і у Тетяни. Я бажаю вам плідної праці, так, щоб і далі, надалі показували нам те, що ви вмієте, ну і взагалі дарували гарний настрій. Дякую. Дякую нам за. Зустрінемось за декілька хвилин.